Їздитимуть безкоштовно. Кіровоградські посадовці обіцяють найближчим часом вирішити проблему пільгового перевезення. Безкоштовно їздитимуть всі, хто має на це право. Нагадаємо, нині через відсутність компенсації деякі перевізники перевозять пільговиків частково. В обласному центрі понад півсотні категорій громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, аби проблем з їх перевезенням не виникало, посадовці розробили нове положення. Згідно з документом, відшкодовувати вартість проїзду пільговиків зможуть усім без винятку перевізникам. Антимонопольний комітет положення вже затвердив, тепер його винесуть на розгляд сесії міської ради. Буде включений і режим маршрутного таксі, і експресний режим. Відповідно до цього вже всі кіровоградські перевізники зможуть отримати право заявлятись на отримання державної субвенції, ну і отримувати її за перевезення пільгових категорій населення. Порахуйте те, що касається державної компенсації, то безумовно, ми, якщо мова йде про те, що там в області треба подивитися, як вона розподіляється між територіями, то ми абсолютно відкриті, і всі ці кошти, які надходять, згідно там кількості пільговиків, буде розподілено між регіонами.